Привіт! У нас з'явився новий дитячий годинник в жовто-синьому кольорі. Модель називається ПК-006. Взагалі, дитячі годинники останні роки – популярний подарунок, особливо для першачків. Цікава, корисна, вартісна річ, скажімо так, не якась дрібничка, а гарний подарунок. Серед тих дитячих годинників, що я бачила, по дизайну доволі симпатичний і з такими кольорами підходить як дівчинці, так і хлопчику. Перейдемо до того, як працює. Цей годинник працює з додатком C-Tracker. Перш ніж розбиратись з додатком, потрібно їх налаштувати. Всі дитячі годинники працюють з SIM-картами. Активуємо SIM-карту через телефон. Так, спочатку вставляємо SIM-карту в телефон, знімаємо з неї пін-код, підключаємо тариф з інтернетом, витягуємо її з телефону і ставимо в годинник. Ну і в інструкції також дивіться формат SIM-карти. В цій моделі це Nano 7. Далі вмикаємо годинник. Дивимося, що годинник бачить SIM-карту і мережа доступна. Скачуємо додаток C-Tracker, реєструємось в ньому і обираємо мову користування. Після реєстрації в додатку ви потрапляєте на форму підключення. Потрібно сканувати QR-код з корпуса годинника. Пишете ім'я дитини, виставляєте, ким ви їй доводитесь, все, годинник підключений. А ми потрапляємо в інтерфейс додатку. Деякі з налаштувань, думаю, варто показати. Номер SOS. Тут потрібно ввести номера телефонів, на які дитина вам може зателефонувати через кнопку SOS. Як це працює? Вводите номера телефонів, зберігаєте, і коли дитина натисне на годиннику кнопку SOS, ось вона, то годинник набиратиме номера SOS по черзі, доки хтось не підніме слухавку. Режим роботи – це частота оновлення місцезнаходження годинника. Чим частіше, тим краще, але враховуйте, що це садить батарею вашого телефону більше. Голос – це прослуховування. Вводите сюди номер телефону, який годинник повинен набрати самостійно. Ну і телефон – це телефонна книга годинника. Повертаємось на головний екран. Тут є пошук годинника, відправка нагород, повідомлення. Це саме повідомлення про те, що годинник потрібно зарядити і тому подібне. Будильники, крокомір. Ну і найосновніші, можна сказати. Карта, на якій показано місце знаходження годинника. Геозона, в якій ви можете встановити щось по типу віртуального бар'єру. Коли дитина зайде за межі цього бар'єру, то вам прийде оповіщення в пункт повідомлення. Зона обслуговування – це траєкторія, по якій ваша дитина рухалась. Сімейний чат, де ви можете переписуватись або відправляти голосові повідомлення. Відеочат – розмова по відеозв'язку. І затримка – це віддалене фотографування на годиннику. Ну, з додатком, думаю, все зрозуміло. Тепер про користування самим годинником. Циферблати можна змінювати, натискаєте на пару секунд і затримуєте. З'являються всі доступні. Обираєте, який вам подобається. Кнопка знизу екрану – це кнопка «Назад». В шторці показується заряд, дата, наявність інтернету, регулювання яскравості і гучності. Ну і параметри, в яких теж можна змінити циферблат, гучність, яскравість, дату, час і вимкнути вольтовий перемикач. В основному меню – телефонна книга, те, що ми раніше заповнювали, камера для фото, відеовиклик, цифрова клавіатура, тобто можна набрати будь-який номер самостійно, голосові повідомлення. Альбом з фото, ті ж самі параметри, що в верхній шторці були, будильник, секундомір, калькулятор, крокомір та ігри на вибір. В загальному функції доволі багато, працює все без зависань і глюків. В комплекті з годинником йде інструкція, дуже докладно розписана, до речі. Гарантійний талон, на годинник гарантія 12 місяців. Зарядний дріт, з однієї сторони USB-A, з іншої – площадка з контактами. Берете годинник, примагнічуєте, ставите на зарядку. І змінний ремінець, а також пластиковий медіатор для більш зручного діставання слоту SIM-карти. Щодо характеристик. Камера 2 мегапікселя, акумулятор 680 мАч. Захист від води IP67. Тобто дощ, руки помити, пил і піт їм не нашкодять. Але басейн і душ вони навряд чи витримають. Дякую за перегляд. Посилання на годинник, як завжди, в описі. Пишіть всі питання в коментарях і до зустрічі!